Доброго дня, шановні колеги, шановні читачі сайту «Обозрівателі». Ми розпочинаємо пряму трансляцію прес-конференції «Обозрівателі» на тему «Закон про зайнятість. Надія для безробітних». Сьогодні на це запитання дадуть відповідь голова Комітету економістів України, проректор Європейського університету Андрій Новак. Вітаю. Та директор програми «Економічна політика та бізнес» Українського інституту публічної політики Максим Борода. Доброго дня. Доброго дня. Як ви знаєте, з 1 січня наступного року набуває чинності закон України про зайнятість населення. Уже сьогодні низка експертів оцінює його як найкращий в Європі подібний документ. Перше запитання до наших шановних гостей. Чи згодні ви з такою думкою? Яким, на вашу думку, є цей документ? Поки що загальна оцінка. У нас багато чого є найкращого в Європі, навіть у світі. У нас найкраща в світі конституція держави. І тепер навіть найкращий закон про зайнятість. Але перше, що я хочу сказати, що зайнятість в країні не формується законом. Зайнятість формується, перш за все, економічною політикою. Ну і залежить від кон'юнктури, ситуації економічної. Ну, приймати закон про зайнятість дуже схоже, якби ми захотіли прийняти закон про інфляцію. Давайте приймемо закон про інфляцію, напишемо там гарні цифри. Ну, це ж не означає, що інфляція в країні буде такою, як розписано в цьому законі. Дуже схожа ситуація з законом про зайнятість. Єдині плюси, які я бачу в цьому законі, це процедура працевлаштування, особливо працівників, які мають нижчу конкурентну спроможність на ринку праці, це випускники навчальних закладів, це люди старшого віку, яким залишилось небагато до пенсії, вони менш конкурентно спроможні, і інваліди. Для них в цьому законі є певні преференції, передбачені законодавчо. Але, знову ж таки, дуже велике питання, чи буде це працювати, це по-перше. А по-друге, чому такі норми процедурні не можна було виписати, наприклад, в Трудовому кодексі? Це є спеціалізований документ, який має вищий юридичний статус, тому що це кодекс. І я вважаю, що такі норми подібні треба було б закладати, перш за все, в Трудовому кодексі. Ну, а закон про зайнятість, ну, я так розумію, що це один чергова спроба якось, ну, скажімо, адміністративними методами вплинути на те, що адміністративними методами насправді не регулюється. Тобто зайнятість регулювати адміністративними методами не вийде, тому що роботодавець все одно працює з фактичною ситуацією, він завжди знайде можливість обходити закон, якщо він не відповідає суті економічних процесів. Дякую. Так, так. Ну, перш за все, перш ніж обговорювати, скажімо, цей закон, там, оцінювати його якось, мені хотілося б нагадати деякі його, скажімо, да, там, основні положення, тобто, що він, скажімо, змінить в існуючій ситуації. Ну, перш за все, це дійсно, якби, певні преференції, які він надає. Тобто, по-перше, це преференції для створення, скажімо, робочих місць, для взяття на роботу, дійсно, людей, які мають, скажімо, да, там, нижчий рівень конкурентності на ринку праці, тобто це дійсно студенти, це інваліди, це люди, яким лишилось 10 років до пенсії. Також, ну і власне тут такою преференцією є те, що якщо створюється робоче місце на 2 роки, то перший рік, якби ця, ну власне, це робоче місце для такої відносно неконкурентної людини, воно звільняється від сплати єдиного соціального внеску. Роботодавець звільняється, ну, за це робоче місце. Також преференції надані для створення робочих місць суб'єктами малого підприємництва. Ну і, власне, тут те саме. Тобто, якщо такий суб'єкт бере на роботу безробітного на 2 роки, то теж перший рік він не сплачує за нього цей єдиний соціальний внесок. І також відповідні преференції надаються для того, щоб, скажімо, сплачувати, ну, відносно високу, да, там, ну, скажімо, порівнюючи з, хоча б, да, там, на рівні середньої заробітної плати, сплачувати її легально. Тобто, якщо створюються робочі місця протягом року, будь-який роботодавець створює робочі місця, де зарплата є, ну, дорівнює або вища за 3 мінімальні зарплати, то там, скажімо, теж надаються преференції, тобто у наступному році він за ці новостворені робочі
робочі місця, може платити лише 50% єдиного соціального внеску. Ну і крім того, в законі є положення, скажімо, які стосуються, ну, власне, антидискримінаційні положення, тобто положення, які стосуються змісту оголошень про вакансії, таке інше. І є положення, які, скажімо, спрямовані на мінімізацію можливості там шахрайства, різноманітних недобросовісних дій під час, ну, у сфері взагалі, у сфері прийому на роботу. Тобто, ну, зокрема, зараз, скажімо, платні послуги агенції можуть надавати лише роботодавцям, але вже не шукачам роботи. Ну, тобто, це, напевно, зроблено для того, якби, да, щоб люди там не сплачували, ну, фактично, ні за що. Тобто, ну, а тепер спробуємо, да, оцінити, чи дійсно цей закон буде працювати, яким чином, і чи дійсно, ну, він є таким добрим, як про нього говорять. Тобто, ну, закон дійсно непоганий, але, ну, проблема в тому, що, можливо, він би працював в Європі, але, на жаль, він, скоріше за все, не працюватиме у нас. Чому? Тому що зовсім, скажімо, і інші умови, в яких взагалі, ну, має працювати бізнес. Тобто у нас фіскальне перевантаження йде на бізнес, зокрема, і за рахунок цього єдиного соціального внеску. Тобто він зависокий, про це говорять усі. Ну, він просто, ну, скажімо, да, там, ну, абсолютно, да, там, не обґрунтований з точки зору, скажімо, бізнесу. І, відповідно, ну, ми всі прекрасно знаємо ті оцінки тіньової економіки, які стосуються України, тобто 40, да, 50, інколи навіть більше відсотків економіки за різними оцінками перебуває в тіні і, відповідно, ну, не сплачує, якби, да, там, податки, не сплачує ці єдині соціальні внески. Ну і, власне, це відбувається через те, що, ну, власне, тиск, навантаження фіскальне надто велике. Тому такими, скажімо, там, точковими впливами ситуацію не змінити. Якщо бізнесу загалом не вигідно платити цей єдиний соціальний внесок, а вигідніше працювати в тіні, то те, що ми надамо їм там преференцію на один рік, не платити його для окремих робочих місць, або, ну, платити тільки 50%, воно якби радикально ситуацію не змінить. Тобто, крім того, є ще проблема, яка стосується, власне, процедури відшкодування цих єдиних соціальних внесків. В законі вона не прописана і, власне, передбачається, що вона має визначатись під закон актами Кабінету міністрів. Але, ну, ми знаємо, як це зазвичай у нас робиться, і, власне, є великий ризик того, що це відшкодування може, скажімо, да, там, стати аналогом відшкодування ПДВ, яке існує де-юре, але, ну, де-факто його або отримати неможливо, або це пов'язано із дуже значними, скажімо, корупційними ризиками. Тобто тут та сама проблема. Ну, і якщо спробувати, да, якимось чином охарактеризувати цей закон, то дійсно, ну, його назва трохи не відповідає, якби, тим впливам, які він може мати. Тобто це, скоріше, не закон про зайнятість, скажімо, а певна спроба легалізації, ну, заробітних плат, легалізації працівників. Тобто, чи буде ця спроба успішною, ну, як я вже казав, суттєвого впливу вона не матиме, але дійсно, для, наприклад, для великих підприємств, там, для заводів, які працюють легально, які наймають працівників, да, там, повністю офіційно сплачують ці соціальні внески, і, в принципі, на умовах, коли йде, скажімо, висхідний, коли економічний цикл знаходиться у своїй висхідній, якби, частині, коли дійсно, якби, да, там, керівники підприємств розуміють, що попереду ще там кілька років зростання, і так знадобляться робочі місця, знадобляться робітники, то тоді дійсно це якби може зіграти, тобто людям може, ну, підприємствам може стати вигідно наймати тих самих менш конкурентних працівників. Але, як дійсно казав мій колега, тобто зайнятість вона не створюється законом, і, власне, будь-який закон, навіть найкращий, він не може стати там надією чи порятунком для безробітних. Тобто лише в працюючій економіці, ну, відповідно, да, там зростає зайнятість, зменшується безробіття. Тобто ми можемо подивитись навіть на європейські країни, де, вочевидь, проблеми з законодавством немає. Тобто це Греція, Іспанія, Італія меншою мірою. Але те, що відбувається там із безробіттям зараз, да, там, із скороченням зайнятості, із скороченням кількості робочих місць, ми прекрасно бачимо. Ну і ще хотілося б зупинитись на антидискримінаційних положеннях. Тобто, ну, вони безперечно вірні, тобто так, не може бути
бути, да, там в оголошеннях дискримінація там за віком, чи за статтю, чи за іншими якими ознаками. Тобто це все зрозуміло. Але ну чи, щоб якби всі ці норми працювали реально і людей дійсно не дискримінували за цими ознаками, ну має працювати судова система. Тобто, якщо людина не може захистити якби свої права, то всі ці норми вони просто лишаються якби паперовими. Тобто, так, в оголошеннях цього писати не будуть, але будуть не мати. Ну, людина буде приходити там на співбесіду чи колись ще, і якби все одно будуть наймати тих, кого би захотіли наймати, і жодним чином оскаржити це рішення ефективно людина не зможе. Тобто, ну, дійсно, якби закон непоганий, але, скажімо, він в більшості своїй залишиться, на мою думку, декларативним. Чому саме закон, чому це, наприклад, не врегульовано в податковому кодексі, в трудовому кодексі, як, в принципі, абсолютно слушно зауважено, що це можна було зробити. Ну, можливо, це тут трохи грає ще, якби, передвиборча ситуація, тобто, скажімо, ну, інформаційний привід від прийняття закону там під такою гучною назвою, як закон про зайнятість, він якби трохи більший і трохи позитивніший, ніж якщо да, там просто якісь такі там точкові зміни до трудового кодексу. Тобто тут, можливо, просто з таких міркувань, якби діяв уряд, діяла влада, коли цей закон приймався. Та я продовжу, що який сенс позитивний є в цьому законі, інший – це статус безробітного. Тобто по цьому закону тепер з першого дня, як ви подаєте заяву, ви вже маєте право на ті виплати по безробіттю, а до сьогодні це було тільки з сьомого дня. Тобто це трошки покращує умови, статус безробітного, трошки краще стимулює дійсно безробітну людину реєструватись в центрі зайнятості. Тобто в цьому плані процедурно це корисно, але знову ж таки це потрібно було цю норму запровадити у юридичному документі вищого статусу, тобто в трудовому кодексі. Тому що закон це, ви знаєте, норму закону змінити це не проблема, 226 і все міняється. Тоді як ну, по кодексу вже дебати набагато серйозніші, як завжди, проходять, тому що в нас кодексна правова система. І вже від кодексу, відштовхуючись від кодексу, розписуються тоді вже закони і інші підзаконні акти. Тому я вважаю, що ті процедурні моменти, які прописані в законі про зайнятість, треба було прописати насправді в трудовому кодексі. Це є набагато вища ступінь гарантій і безробітним, і тим громадянам, які мають нижчі конкурентні можливості для працевлаштування, це набагато вищий статус мати норму в трудовому кодексі, ніж в подібному законі про зайнятість. Ну, я можу погодитися, що назва зайнятість, закон про зайнятість просто недоречна, тому що це, ну, це абсурд. Це закон про інфляцію, наприклад, ну, це абсурдно таке, про такі речі говорити, чи закон, наприклад, про дефіцит бюджету. Розумієте, чи закон про борг. Тобто все диктується, такі речі диктуються виключно економічною ситуацією, економічною кон'юнктурою. І ми, знаєте, солодко-солодко можемо говорити скільки завгодно, але це не означає, що у нас перед нами стоїть кілограм цукру. Дякую. Як вже було зазначено вище, закон, який вступає, який набирає чинності 1 січня, зобов'язує роботодавця, якщо штат його перевищує 20 осіб, 5% своїх робітників зараховувати із числа соціально незахищених громадян та 4% із числа інвалідів. І ми знаємо, що закон також передбачає певну відповідальність, зокрема фінансову. Розкажіть, будь ласка, про відповідальність за невиконання цієї норми закону. Ну, ви знаєте, ми так приблизно в суспільстві собі знаємо, як у нас робляться статуси інваліда, ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС, афганця. Розумієте, там тільки де з'являється якась пільга або компенсація, відразу гарантовано там корупційна схема, відразу гарантовано там чорний ринок відповідних послуг, відповідних статусів. Тобто це те, що ми маємо по факту. І тому, якщо ще навіть буде норма, що яка зобов'язує людей з певним статусом, значить відразу по статистиці будемо фіксувати, як у нас збільшується кількість людей з таким статусом.
Я ще раз кажу, реальному роботодавцю ви його не обманете ніякими положеннями. Він живе за економічними реаліями. В нього є дохід і в нього є витрати. Він реагує відповідно до рівня цін, він реагує відповідно до рівня собівартості своєї продукції чи своїх послуг. І ви тут не обманете ніяким законом нічого. Якщо на роботодавця штучно створюється якийсь додатковий тиск, він знайде тисячу способів, як його обійти. Особливо український роботодавець, який 20 років тільки цим і займається. Особливо український бухгалтер, який 20 років тільки тим і займається, що тим, що у нас гарно називається оптимізацією оподаткування. Ми вже настільки з'їли багато всього, що тільки можна, що обійти українського роботодавця і бухгалтера держава не зможе і обманути. Роботодавець обмане дуже легко, і бухгалтер. Але в наших умовах, чим більше от таких законів, які примушують роботодавця до чогось, тим менший буде від нього ефект. Точніше, ефекту взагалі не буде. І ви, якщо помітили, з'являються нові законодавчі акти, нові підзаконні акти. Щокварталу міняється, що не можна допускати в будь-якій економічній системі. Щокварталу міняються фактично податкові умови, як не адміністрування, то ставки, то додаткові пільги, то додаткові виплати. І це відбувається постійно. І що ми в цей час спостерігаємо? Все більшу тінізацію економіки. Тобто, чим більше держава придумує штучних адміністративних механізмів, тим більше вона стимулює українського виробника, роботодавця ховатися в тінь. Звичайно, що ця тінь не є підземний цех під землею, це тінь виключно документальна, бухгалтерська, звітна, статистична. Тому державі вже, я думаю, так, за 20 років треба зрозуміти тим людям, які мають владні державні повноваження, що закони економіки ви не обманете ніяк. Ви або їх знаєте і відповідним чином до них дієте, або ви їх не знаєте. Якщо не знаєте, не можна створити штучно економічні показники. Отак, як зараз ми читаємо, інфляція в Україні за перше півріччя 0,5%. От кому ця цифра малюється? От кому? Кого ми хочемо обманути? Коли ми по цінниках бачимо, що інфляція не 0,5% за півроку. Ну ніяк. А як це зроблено? А занесено додатково, я трошки відволікаюся, але це приклад, занесено до споживчого кошика, на основі якого обраховується інфляція, занесли, як ви пам'ятаєте, плюс 39 товарів і послуг, і тепер по 335 позиціях вираховується інфляція. Коли 85% українців, в нього споживчий кошик, це, дай Бог, щоб було 35 позицій, а інфляція рахується по 335. Причому долі, частки кожної позиції ще залишились за радянськими стандартами. Хоча, вибачте, структура витрат і структура доходів з радянського періоду серйозно змінилась. Наприклад, енергоносії в радянський час були копійчасті, а зараз це є основна частка як собівартості, так і витрат населення. Це просто приклад. Схожа ситуація зайнятості. Це є радянський метод, закон про зайнятість. От як ви законом зробите зайнятість? Природній економічний процес, який залежить тільки від кон'юнктури і від економічної політики. Як ви законом забезпечите зайнятість? Дуже попахує оцим радянським, в Радянському Союзі, вибачте, сексу нема, безробітних нема, бомжів нема, катастроф немає, аварій немає, все кругом благодать, і ми найщасливіші радянські люди, найбагатші на планеті Земля. Так, ну просто ще хотілося б насправді нагадати, що і зараз існує там норма і, здається, певні пільги для працевлаштування інвалідів, тобто квоти є. Але ці квоти дійсно роботодавці дуже легко можуть обходити. Тобто, знову ж таки, можна чисто формально працевлаштувати інваліда, він собі буде рахуватись, платити йому мінімальну зарплату, і все. Тобто, це не означає, що ані людина ненормальна, не конкурентна на ринку праці, залишається такою ж неконкурентною і залишається такою ж не включеною в економічну активність і в суспільство, ані відповідно роботодавець
нічого для цього не робить. Тому тут дійсно може варто подивитись якби трохи з іншої сторони. Тобто закон говорить про якби да там людей неконкурентних на ринку праці, і власне да там намагається запровадити певну мотивацію для того, щоб приймати їх на роботу. Але ну можливо варто також зробити бодай щось, щоб ці люди стали більш конкурентні. Тобто та сама служба зайнятості, ну вона б могла якби да там тих самих інвалідів, там тих самих людей, які, скажімо, да там мають 10 років до пенсії, якось краще, скажімо, да там допомагати їм прилаштуватись до економічних реалій, до потреб сьогоднішнього ринку праці. І ну власне тоді ну і не було б цього штучного якби стимулювання. Тобто тоді вже ну люди б мали певні навички, які є запитувані на ринку праці зараз. Ну і відповідно, якби їм легше було, їх би і так наймали на роботу без всіляких цих стимулів. Але ну хотілося б відзначити, якщо говорити про закон загалом, то ну, попри да там те, що там певні є норми, які, скажімо, носять характер того самого батога, тобто да там штрафувати там підприємства за те, що вони там не виконують ці там квоти по найму інвалідів чи там інших да там людей неконкурентних на ринку праці, але все-таки загалом він носить більш стимулюючий характер. Ну і в принципі це для якби скажімо українських реалій це позитив, тому що ну у нас зазвичай все-таки коли говориться про легалізацію, то завжди ця легалізація там зарплат, зайнятості, будь-чого робиться поліцейськими методами. Тобто ніхто не думає про те, що ну варто ж зробити, якби щоб вигідно було працювати офіційно і не ховатися в тінь. Якби, а лише думають, а як покарати, а як оштрафувати, а як зробити це, якби да там ще більш, скажімо, там страшним злочином. Ну і відповідно створити ще, скажімо, да там більше якісь багатші корупційні можливості. Тобто, тут, в принципі, ну так така тенденція, така. Тенденція вона є позитивна, ну але головне, щоб, скажімо, ці стимули вони все-таки не залишились на папері. Ну а ризик для цього є дуже значний. Дякую. Хотілося почути вашу думку щодо збільшення максимальної виплати по безробіттю до рівня 4 мінімальних прожиткових мінімумів. Чи не вважаєте ви, що ця норма, якщо вона дійсно буде застосовуватись, призведе до того, що працездатні люди просто їм буде вигідніше не працювати, перебуваючи на обліку в центрі зайнятості, ніж працювати? Дивіться, давайте я зайду трошки з іншого боку. Соціально орієнтовані країни, дійсно соціально орієнтовані, розвинуті країни, ну візьмемо скандинавські. Так? Там прекрасні, дуже високі виплати по безробіттю. І там дійсно людині, в принципі, якщо вона не має якихось життєвих, особисто не має якихось дуже високих життєвих цілей, вона собі спокійно живе на виплати по безробіттях і ні про що не думає. Чому? В таких країнах, як Німеччина, там, скандинавські країни, Данія, там вигідно виплачувати людям багато грошей. Чому? Тому що вони всі ці гроші практично повертають назад в економіку країни. Тому що продукція, яку вони купують, вона, як правило, виробництво тієї ж країни. Розумієте? Тобто, скільки ви не даєте безробітному, він все одно це назад повертає в економіку. І таким чином все одно, чи він працює, чи він не працює. Він отримав гроші, і це підвищує споживання по економічній системі. У нас яка ситуація? Ми даємо, чим більше ми даємо грошей на руки, чи безробітним, чи зарплатам, ми тим більше працюємо на чужі економіки, а не на свої. Чому? Тому що на нашому ринку, крім продовольчого, на всіх інших ринках панує яка продукція? Імпортна. Розумієте, ми зараз в такій пастці, коли, як це не банально звучить, не можна давати, не можна підвищувати соціальні виплати. Бо чим більше ми їх підвищуємо, тим більше ми шкодимо своїй економіці. Тому тут треба перевернути ситуацію з ніг на голову, спочатку зробити так, щоб принаймні на внутрішньому українському ринку у нас панувала вітчизняна продукція. Тоді і виплати по безробіттю, і підвищення зарплат, і підвищення пенсій буде йти на користь. А зараз це йде на зло. І ми беремо борги на державу, беремо борг, щоб піднімати соціальні стандарти. І ми ці боргові гроші, які ми кладемо на плечі платників податків, бо державний борг виплачується тільки з державного бюджету, а це гроші платників податків. Ми все більше, накопичуючи державний борг,
вантаж робимо на платників податків, а користі все менше і менше, тому що українська економіка по факту все менше виробляє самостійно і все більше імпортує. Негативне сальдо торгівельне зростає з місяця в місяць, з року в рік. Тобто ми, ну, я би пропонував говорити про первинне, що є в економіці, так як бухгалтер каже, перша дія. Я хочу говорити про першу дію, а не вже про наслідки. Перша дія, спочатку ми повинні повернутися до свого товаровиробника. Уряд своєю економічною політикою повинен стимулювати виробника, перш за все, а не виплачувати незароблені соціальні виплати. Чи то по безробіттю, чи то по пенсії, чи то по зарплата. Спочатку треба заробити гроші, а ми хочемо їх виплачувати з боргів. Тобто це дорога в нікуди, і ми вже на неї дуже давно стали. І якщо так і буде продовжитися, нам не обійти грецького сценарію. Тому що Греція так само жила не по заробітку. Вони хотіли жити на широку ногу, не заробляючи на цю широку ногу. А інший приклад протилежний – це і Німеччина. Спочатку економіка заробляє, а тоді вона собі може дозволяти високі соціальні стандарти, які вже йдуть знову ж на користь своєї ж економіки. Ну так, да, тут просто можна додати, насправді, щодо цієї норми, як і щодо всього закону загалом, що його якби основний недолік, да, те, що складається таке враження, ніби він писався, скажімо, там не в Україні і не з врахуванням української ситуації, українських реалій, а писався там десь в Німеччині чи у Франції, чи щось таке. Тобто ті норми, які там прописані, вони, більшість з них дійсно є добрі і дійсно, напевно, в Європі вони би і працювали. Але ось якщо говорити про це, да, там підвищення виплат по безробіттю, тим більше таке значне підвищення, як це виглядатиме в українських умовах? А виглядатиме дуже просто. Людина собі буде продовжувати працювати, але вже не легально, да, там отримувати заробітну плату, якби, а вона якби, да, там офіційно звільниться, буде продовжувати працювати, одержувати зарплату в конверті, якби це вигідно і роботодавцю, да, там менше, скажімо, видатків, і при цьому піде собі у там службу зайнятості і буде ще одержувати виплати по безробіттю. Ну, тобто так, там є певні проблеми, пов'язані із тим, що якби там її можуть служба зайнятості має запропонувати іншу роботу, якби там, і відповідно тут не все так просто, але враховуючи дійсно, наскільки якби потужно у нас при будь-які там корупційні можливості розвивається, скажімо, така якби тіньова інфраструктура, яка її забезпечує, то дуже легко уявити, що це буде. Тобто, що там можна буде там відповідно за якісь додаткові платежі комусь там не влаштовуватись на роботу скільки завгодно довго і продовжувати якби одержувати і тіньову зарплату, і ці, скажімо, виплати по безробіттю. Тому дійсно, знову ж таки, ідея непогана, але у нас вона працювати не буде. Дякую. За яких умов, які умови передбачені для отримання безробітним максимального розміру допомоги по безробіттю? В якому випадку ця людина може розраховувати на максимальний розмір, на 4 прожиткових мінімуми? Наскільки я розумію, там просто йде прив'язка, там завжди існувала прив'язка, скажімо, там до заробітної плати і відповідно до стажу. Mm-hmm. Просто цей закон якби трохи змінив ці норми. Тобто, якщо раніше там було для стажу там до 2-3 років 50% заробітної плати, а там для стажу більше там вищого, за 5 років вже 80%. Можливо, я там трохи плутаю цифри. Тобто зараз воно, за цим законом, здається, воно має вже розраховуватись на основі заробітної плати за останні 12 місяців. Тобто, і відповідно, що залежно від того, яка у людини була офіційна заробітна плата, то просто встановлена певна верхня межа, більше якої він не зможе отримувати там за будь-яких в будь-якому випадку. Дякую. Чи захищає закон робітників, які вже працюють, від неправових дій роботодавця? Я би сказав, що цей закон найманих працівників ні від чого не захищає, але він стимулює роботодавця робити фіктивне перше робоче місце
фіктивну першу зайнятість для людини, тобто робити ті речі, по яких передбачені цим законом пільги або компенсації. І тому я відразу говорив, що тільки з'являється якась пільга або компенсація, відразу шукайте, як це буде працювати в Україні по корупційній схемі. Відразу роботодавець переключається, адаптується, ага, є пільга чи компенсація, давай тепер я буду переводити тих працівників, які можу, в той статус, щоб отримати ту пільгу чи компенсацію. Тобто це для бюджету буде ні плюс, ні мінус від цього закону. Ну, насправді цей закон, якби, якщо да, там подивитись, про що реально він, тобто він ну, і не має захищати, він не про те, як захистити, скажімо, да, там, працівників від неправових дій. Тобто все це прописано у Трудовому кодексі, ну, якби, його можна оцінювати безперечно по-різному, і наскільки да, там, якби, він реально від чого захищає або ні, але ну, ми про це зараз не говоримо. Тобто дійсно тут проблема просто ну, на відповідності, скажімо, назви закону і його якби, сутності. Тобто, якщо щоб його назвали про те, про що він дійсно є, якби, да, що це ну, там, стимулювання, наприклад, там, легальної зайнятості або там, зайнятості певних там, неконкурентних категорій, ну, скажімо, да, там, трудових ресурсів, то тоді ну, не виникало б цих питань. А так дійсно, якби зайнятість це якась така ефемерна сфера, дуже широка, ну, куди можна все що завгодно запхати. Так, а чи можна туди запхати питання зарахування та звільнення працівників і питання випробувального терміну? Ну, все це прописано у Трудовому кодексі. Mm-hmm. Тобто, ну, відповідно, що просто, знову ж таки, закон певним чином ну, там, вступає в царину, яку регулює дійсно якби, цей кодекс. Тому ну, там я не бачив норм, які би там, стосувалися цих питань ну, так прямо. Тобто, там є лише те, що стосується, скажімо, першого робочого місця і да, там, стажування, наприклад, оплачуваного стажування. Тобто, ну, цей закон передбачає, що за нього роботодавець може не має сплачувати зараз соціальний внесок. Тобто, ну, ось такі норми є. Тобто, ну, цей закон, він більшою мірою стосується стимулів. Тому, ну, тут... Дякую. І ще один цікавий пункт закону – це вимоги щодо оголошень про вакансії. Зокрема, там не може йтися про стать, про вік потенційного кандидата. І у нас є запитання від... рекрутингової агенції, пише Богдан, як ви оцінюєте норми закону України про зайнятість населення щодо регулювання діяльності посередників на ринку праці, насамперед тих, що наймають працівників для подальшого направлення на роботу в іншого роботодавця, так званий аутсорсинг та аутстафінг? І чи є можливості обійти всі ті обмеження, що в ньому прописані, керуючись нормами цивільного та господарського кодексу? Наперед вдячний. Дійсно, в цьому закону про зайнятість є нібито хороша прописана процедура, що тепер оплачує все роботодавець в процесі зайнятості, тобто, а не самий пошукач роботи, тому що зараз виходить так, що ви можете в агенцію по зайнятості звертатись, оплачувати їхні послуги, а роботи вам не буде, або буде така робота, яку ви дуже швидко покинете. Тобто ви витрачаєте гроші, а місця робочого не маєте. Тепер це все нібито цим законом переходить на роботодавця, тільки він повинен вже, якщо він вже взяв вас на роботу, тоді він вже оплачує послуги цього агенції по зайнятості. А стосовно анкет, нібито добра норма, що не вказується стать, там, вік, немає дискримінації, але в результаті ви будете, той, хто шукає роботу, буде більшу половину тих зустрічей проводити даремно, тому що роботодавець, наприклад, він шукає секретаря, так? І він там не повинен вказувати стать. Ну, зрозуміло, що він шукає жіночої статі секретаря. Чи, наприклад, вантажник. Ну, ясно, що це не жінка, це буде чоловік. Тобто, це вже перегин, я не знаю, в яку сторону і заради чого, це тільки ускладнить пошукачам роботу те, що вони половину місць будуть відвідувати даремно. А роботодавець також половину часу буде присвячувати тим, хто прийшов не за його справжніми вимогами. Тобто це штучні вимоги, які, ну це так само, не приходьте на співбесіду там в одязі певного кольору. Ну, це тільки ускладнить процедуру насправді
нашим пошукачам в наших умовах. Хоча я так думаю, що цю норму виписували з орієнтацією на адаптацію до європейського законодавства. Ну, я би тут хотів просто трохи не погодитись, бо, ну, якби, да, дійсно є роботи, де, скажімо, там певні обмеження є, ну, щодо тієї статті, тобто там, ну, той самий, да, там вантажник чи там шахтар чи якісь там інші там, ну, складні там важкі виробництва, вони інколи там можуть бути, да, там навіть заборонене працевлаштування жінок. Ну, і, власне, в законі це посилання є, тобто, ну, він передбачає якби певні винятки, але, ну, з іншого боку, у нас, у, якщо подивитись, да, там ті самі оголошення, то там інколи, ну, якби ці обмеження, вони виставляються необґрунтовано. Ну, тобто, знову ж таки, да, там той самий секретар. Тобто, так, ми звикли, що секретар, якби це має бути там жінка, бажано там молода, але, ну, якби в принципі, якщо так дивитись, то, ну, чому це не може бути чоловік, якщо він там, да, за певними професійними вимогами, якби відповідає, якби тій посаді. Там, ну, і, а є ж і там і ще якби більш абсурдні обмеження, там визначається, що там, да, віком там до 30 років, там, чи від 30 там до 45, ну, якби, чому саме такі вікові обмеження? Ну, і знову ж таки, ті якраз люди, які, да, там не менш конкурентні на ринку праці, тобто, наприклад, ті, кому лишилось, да, там менше, ну, менше 10 років до пенсії, вони якраз дуже часто, ну, у ті обмеження, зокрема вікові, і не потрапляють. Тому, ну, в принципі, це цілком якби європейська практика, європейська норма, що, ну, якби такої дискримінації бути не може, і відповідно, ну, вона не може відображатись і також якби, да, там в оголошеннях про вакансії. Але, ну, те, про що я казав, що у нас вона, на жаль, працювати повною мірою не буде. Тобто, так, не публікуватимуть оголошення, якби, да, там, з цими обмеженнями, але, ну, реально вони існуватимуть, тобто і реально найматимуть того, кого бажатимуть за потрібне, за доцільне, і, ну, якби, да, там, робітник або пошукач роботи, він свої права ефективно захистити не може. Ну, хоча якби в Європі всі ці норми працюють чому? Тому що там дійсно, якщо є якби факт дискримінації, то там навіть вже не якби, да, там людина, яку дискримінували, має доводити, що ось дійсно такий факт був. А вже, ну, одного її або його позову достатньо, щоб, ну, власне, да, там, ну, в даному випадку роботодавець доводив, що ні, він не дискримінував. Тобто тут, ну, якби є ще такий нюанс, це вже якщо говорити про антидискримінаційне законодавство і, ну, якби процедури практики захисту. Тому, ну, норма потрібна, але сама по собі вона, знову ж таки, нічого не вирішує. Ну, я хочу сказати, що для чого даються оголошення? Роботодавець знає, кого він хоче на ту чи іншу позицію. І те, що він в оголошенні цього не може по закону вказати, ну, ви прийдете, тільки відкриєте двері, він зразу вам скаже, що ви нам не підходите. Тобто ви просто ходите даремно, витрачаєте свій час і час роботодавця. Тому це, ну, норма, поки що вона не має сенсу. А дискримінацію можна довести тільки коли щось прозвучало, що от ви зайшли там жінка, мені треба чоловік. Але якщо він це вголос не скаже, ви не доведете, що це дискримінація. Він просто от оцінив вашу анкету, почитав, нібито ваш професійний рівень оцінив і все. Тобто роботодавець, він ж сам себе не обманює. Він знає, кого йому треба. Якщо ця позиція не вимагає статі, не вимагає віку, а просто професійних навичок, то він і сам в анкеті цього не буде вказувати. А якщо для нього це важливо на тій чи іншій позиції, так, що вантажник це був кремезний чоловік, йому це треба. Він не візьме чоловіка 1,40 метра в прижки, вибачте, і жінку не візьме. Так, він знає, кого йому треба на певному позиції. Йому треба, щоб вантажник взяв 2 мішки і поніс. От, і тому, ну, роботодавець сам себе не обманює, тому в анкетах штучно йому не вказувати. Ви просто ускладнюєте роботу йому і тим, хто приходить на роботу, вони приходять даремно, апріорі, не знаючи, що тут мається на увазі, що роботодавцю треба тільки щось конкретне. Тому це норма європейська, звичайно, але в Україні це просто ускладнить процес. Дякую. Очевидно, що реалізація закону, який набуває чинності 1 січня, потребуватиме збільшення видатків з держбюджету. Яке джерело додаткового фінансування? Ну, прямих видатків, знаєте, у нас є така велика помилка стратегічна. Ми вважаємо, що приймається закон, на нього треба гроші. Напряму жоден закон не вимагає грошей.
Але впровадження закону вимагає, може вимагати чого? Додаткових витрат державного чи місцевих бюджетів. Які тут можуть бути додаткові витрати? Їх вичислити дуже важко, тому що з одного боку певні статті нібито змушують з державного бюджету щось виплачувати, але, можливо, ті ж самі статті, вони дадуть до бюджету додаткові доходи. Наперед це вичислити дуже важко, тому що в економіці все взаємопов'язано. Ви не можете в економіці зробити, оці двері я відкриваю, я тут працюю, а всі інші двері закриті, тому що в економіці все взаємопов'язано. Є структура собівартості, структура витрат, структура доходів, ситуація на ринку, конкуренція, бюджетний процес, корупція в нашому бюджетному процесі, яка з'їдає більшу частину бюджетного процесу, що треба так само враховувати. Тобто прямі витрати, от закон про зайнятість вимагає таку-то суму, не можна так сказати. Так само, як і будь-який закон. От такий-то закон вимагає таку-то суму. Це неможливо. В економіці все взаємопов'язане. Це ми зможемо побачити тільки в самому процесі. Тому що невідомо, завдяки цьому закону, чи всупереч, реально буде збільшена зайнятість. Тобто стане менше безробітних, чи не стане. Реально буде більше білих зарплат, чи не буде. Чи навпаки, буде тінізація зарплат ще більше від цього закону. І тому ми не знаємо, які будуть доходи від нього, від його запровадження. І тому ми не можемо спрогнозувати, чи потрібно будуть додаткові витрати. А може їх взагалі не потрібно буде. Ну, це некоректне питання, скільки грошей вимагає закон. Жоден закон не вимагає грошей. Його прийняли, чорним на білому написано, все. А його дія потім ми зможемо проаналізувати. Там мінімум 3 роки аналіз такий, який дає динаміку. Мінімум 3. Що от він нам приносив 3 роки такі-то доходи напряму від цього закону, тому що ми мусимо порівняти ситуацію, коли закону не було і коли він почав діяти. Ага, вичислили, завдяки цьому закону 3 роки по доходах було таке, а по витратах було таке. Ага, значить прийняття цього закону нам коштувало, чи навпаки нам додатково дало таку-то суму. А зараз сказати наперед, по жодному закону так не можна нічого сказати. Тобто, так, чисто теоретично, насправді, але там цей закон, ну, якби він може навіть і не вимагати додаткових видатків, а навпаки, якби збільшувати, ну, надходження, зокрема, за рахунок того самого єдиного соціального внеску. Тобто, ну, да, там можна уявити ситуацію, що, скажімо, ті самі, да, там роботодавці вирішать, що їм вигідніше зараз наймати людей легально, працювати офіційно, ну, і відповідно, якби сплачувати ці соціальні внески. Ось, тобто, і такі це, ну, мені здається, що це якби не той випадок, бо, ну, тут навіть, да, якщо подивитись на ті пільги, які пропонуються, тобто, ну, тут, да, там в кращому випадку йде мова про зменшення єдиного соціального внеску вдвічі, тобто і дуже, з дуже багатьма якби обмеженнями і там дуже якби, да, там, скажімо, обмеженому колі ситуації. Тобто, але, ну, за наших умов, коли це там майже 40%, тобто навіть вдвічі його зменшити, 20%, це все одно забагато, якщо порівнювати з тим, як можна якби це обійти. Тобто, якщо б він був там, наприклад, 10% або там десь приблизно на цьому рівні, хоча б 15%, то можливо тоді вже роботодавець дивився би, що так, йому ще там 5 чи 10% платити якби за тіньові схеми, можливо, краще заплатити там 12 чи 15 і працювати легально. Ну і власне ті приклади вони є. Тобто, це те, що відбулося у Грузії, це те, що частково відбулося у Казахстані, якби коли там запровадили цей єдиний соціальний внесок, тобто, ну, там соціальний податок він називається, тобто він значно нижчий і якби платити його вигідно. Тому якби і відповідно зросли надходження до бюджету. Ну, тобто у нас, скоріше за все, якби це не відбудеться, ну, і тому говорити про те, що якби якось радикально ситуація зміниться, ну, не варто. Дякую. У нас є запитання? Наступне запитання таке. Ми знаємо, що у Державній службі зайнятості наразі готують близько 70 нормативно-правових актів, що деталізуватимуть норми закону. Про які саме документи йдеться? Про яку саме деталізацію? Ну, зокрема, потрібно, вочевидь, деталізувати ці процедури, скажімо, да, там, компенсації цих єдиних соціальних внесків. І, до речі, тут ще, повертаючись до, ну, минулого питання про, якби, да, там, які видатки це вимагатиме від держави, ну, ніде ж не сказано, що ці єдині соціальні внески будуть повертатися грошима.
Тобто цілком можливо, що це буде, ну, певні, скажімо, да, там перезаліки. Тобто, наприклад, да, там, ну, скажімо, за ті самі, да, там, соціальні внески за інших працівників, там роботодавець може не сплачувати, або це може зможе якось взаємозалік якимось іншим чином. Тобто все те, що власне зараз відбувається, да, там, у податковій сфері. Тобто, бо, ну, такі живі гроші звідкись витягнути і сплатити їх роботодавцю, ну, особливо коли це, да, там, великі масштаби країни, ну, це майже неможливо уявити в українських реаліях. Тому, скоріш за все, тут буде йти мова про якісь такі там взаємозаліки, і відповідно, що, ну, якби реальних грошей, таких, да, яких йому ось там з бюджету заплатили, якби компенсували, роботодавець не побачить. Ну, і, але це, в принципі, да, там, лише прогнози. Тобто, ну, можливо, воно буде інакшим чином. Ну, тобто, ці процедури, вони в першу чергу і потребують визначення, врегулювання. Я точно можу спрогнозувати, що з 1 січня, з моменту впровадження цього закону, наскільки ускладниться адміністрування цього закону, наскільки ускладниться робота для бухгалтерів, для керівників підприємств. Їм треба буде доводити, що вони прийняли на нову посаду, доводити, що це новий працівник, доводити, що він із статусу тих, хто має нижчу конкурентну здатність на ринку. Тобто йому тепер бухгалтер повинен буде ще по багатьох позиціях доводити органам влади, податковим там, чи центру зайнятості, що це дійсно та норма, під яку підпадає ця дія. Тобто це ускладнення, тобто я так розумію, що тепер роботодавцю, напевно, прийдеться відкривати одну позицію, як мінімум. І це якийсь наполовину кадровик, наполовину бухгалтер повинен бути, який дуже добре розбирається в трудовому законодавстві, вміє працювати з центром зайнятості і водночас повинен добре розбиратись податковому законодавству і бухгалтерії. Тому що тут поєднання бухгалтерської справи і центр зайнятості. Тобто це, ну, просто ускладнення роботи для роботодавців, як мінімум. Дякую, будь ласка, за питання. Заключне запитання в нашій прес-конференції буде таке. Чи не вважаєте ви, що закон про зайнятість частково перебирає на себе функції профспілок? Ну, він якби не може перебрати на себе. Взагалі це якби профспілки – це інституція, причому якби інституція не державна, яка має захищати, скажімо, да, там, права профспілок. Ну, якби, а закон – це складова законодавства. Тобто це, скажімо, ну, як, да, там, в Європі є три, скажімо, да, там, три виміри, в яких зазвичай планується будь-яка державна політика. Тобто це законодавство, ну, і усіма якби нормативними актами, це інституції, які забезпечують їх впровадження, ну, як, скажімо, публічні, державні, так, ну, в окремих випадках і не державні, ну, зокрема, тут профспілки, і це фінансове забезпечення. Тобто, і, ну, ці поняття якби змішувати жодним чином не можна, бо, ну, вони є різні, і насправді лише їх поєднання забезпечує те, що певна норма дійсно втілюється в життя, а не залишається на папері, або що певний орган там створюється і не має чого робити, або не має, да, там, грошей, щоб виконувати свої функції. Тому, ну, тут говорити про якусь те, що закон перебирає функції профспілок, ну, на мою думку, взагалі підстав немає. Тобто профспілки скоріше мають, ну, да, там, слідкувати за тим, щоб виконувались норми трудового законодавства, ну, в тому числі, зокрема, і цього закону. І відповідно, да, там, певним чином захищати своїх членів, захищати, якби, да, там, працівників, якщо ці норми не виконуються. Тобто тут жодних, скажімо, конфліктів інтересів, ну, я не бачу. Я можу сказати, що цей закон навпаки створює прекрасне додаткове підґрунтя для роботи профспілок. В чому функція профспілок? Це захищати найманого працівника перед роботодавцем по законодавчих нормах. Закон про зайнятість створює масу нових законодавчих норм. І це відповідно можливість для профспілок по багатьох додаткових законодавчих нормах, які є в цьому законі, захищати найманого працівника. Тобто це навпаки для дійсно діючих профспілок додаткове величезне підґрунтя по позиціях, як він тепер повинен захищати найманого працівника перед роботодавцем. Тобто це для профспілок навпаки плюс. Їм би побільше таких законів. Але біда в тому, що профспілки не виконують свої функції. От в чому.
проблеми, що вони стоять по одну сторону з роботодавця, тому що вони підконтрольні. Будеш щось там сильно вилазити, не будеш на роботі. Все, коротка розмова. Але підґрунтя для профспілок дуже багато. І чим більше таких законів, тим більше у них ніби буде можливості для роботи, для позицій, по яких вони мають захищати. Але біда в тому, що вони не захищають. І трудовий кодекс жахливий для найманого працівника, який погіршив всі позиції для найманого працівника і покращив всі позиції для роботодавця. Помітьте, авторами цього трудового кодексу є два колишні керівники Федерації профспілок України. Ось вам приклад, чи виконують профспілки свою функцію. Дякую. Будь ласка, ще запитання? Якщо немає запитань, на цьому завершено пряму трансляцію прес-конференції «Обозрівателі». Дякуємо, шановним нашим гостям.